Замість тисячі слів та мільйонів троянд. Справжнім трендом останнього часу стали їстівні букети. Цей унікальний та оригінальний подарунок абсолютно універсальний. Букет з фруктів, овочів або ковбаси та навіть риби можна презентувати як жінці, так і чоловіку, та навіть дитині. У Запоріжжі такі смачні та, повірте, дуже гарні букети виготовляють в Мімі-студіо. Спеціально для телеглядачів програми «Культура – це модно» дівчата продемонстрували технологію виробництва. Дерев'яні палички, ножиці, фантазія, фрукти та овочі, ганчірка – це всі інструменти для створення їстівних букетів. Овочі ми не моємо, як і фрукти, і тому ми їх витираємо. Це придає їм більш естетичний вид. І зачастую люди навіть спрашивають, вони думають, що вони чим-то обработані. Ми прибігаємо до обробки тільки корнеплодів. Головне в їстівних букетах – форма, колір та поєднання інгредієнтів. Зараз дівчата майструють гостренький букетик з чилі та червоного перцю, імбиру, лайму та винограду. Такий презент, на думку майстринь студії, підійшов би чоловіку. Мужчинам дуже багато беруть якісь лукові з перцем, овочні дуже просять, колбасні теж, щоб удивити своїх любимих, може бути, під вечір футболу, або щось таке тематичне. Дуже удобно, мені здається, подарили такий букет, і на всю компанію можна ще його друзів угостити, одразу не потрібно дівчині нічого готувати на стіл. Діткам беруть або ж фруктові, звичайно, це невеликі букетики, щоб дітки могли їх тримати в руці. Беруть також сладкі букети, зефір, маршмело, вот эти всякі вкусняшки. В принципі, ми відкриті к експериментам. Обычно люди нас просять щось конкретне вставити, вот що іменно любить їх ребенок. Для прекрасної половини найчастіше беруть фруктові та солодкі букети. Але можна зробити подарунок з натяком, додати гострого перцю, якщо жінка з характером. Тож, якщо ви не знаєте, що подарувати дорогій вашому серцю людині, роздивіться як варіант їстівний букет. Але пам'ятайте, замовлення у Мімі-студіо варто робити за один день до потрібної дати.